svaneme и подивам се на едно из останних моих поселочек, що прийшла. Це вантажівка від Атласу, Чапель D-344, ІФС-4000 і ЄЛ-415. Зараз я їх відкручу з приставочок і ми їх подивимося. Так, давайте подивимось на Чапель. Такий дизельна вантажівка, яка досить цікава. Таких в колишньому Союзі майже не було. Це, здається, угорська вантажівка. Досить гарно зроблена. Дно гарно пророблено. Видно газова відна система, балони, баки, ящик для інструменту, запасне колесо, кардані вали, роздатку, ззаду фаркоп такий. Досить гарно зроблено. ІФС-4000 цистерна Мінол. Ось така машина, також цікава. Видно, також зроблено непогано, видно імітацію двигуна, коробки передач, газова відна система, запасне колесо. Ось. We'll be right back.
315. Ця машина мені найкраща з цих всіх подобається, гарно зроблена. Ну, також гарно пророблено, запасне колесо, кардан. Імітація двигуна, баки, ящик для інструменту. Задні фари промальовані, зроблені разом відлиті з бампером задніх фаркоп. Досить гарні машинки. Дякую за увагу.